Христос, свого часу, ходячи по землі, Він сказав такі слова, і ми будемо читати зразу Слово Боже, будемо приходити до Слова Божого, будемо роздумувати над декількома думками цього Слова. І Матвія з 11 голови, з 28 -го вірша, Ісус Христос говорив до своїх учнів і до всіх, хто були навколо нього, хто оточували Його в цей час. Він говорив до них такі слова. Прий. З 28-го вірша і нижче. Прийдіть до мене усі, струджені та обтяжчені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірний, і знайдете спокій душам своїм. ж ярмо моє, любе, а тягар мій легкий. Ісус Христос при... закликає нас, прийдіть до мене усі. Прийдіть до мене всі. Він не каже: Прийдіть до мене, ви, учні, чи прийдіть до мене, ви, люди, чи якісь вибрані, ні. Ісус Христос закликає всіх без винятку. Всіх, хто є. Всіх, хто чув це Слово в цей час, коли Ісус Христос був на землі, Він закликав, щоб прийшли до нього. І сьогодні це слово таке саме, воно звучить до нас. Прийдіть до мене, прийдіть до мене. Дорогі брати і сестри, багато ми йдемо, багато нас просять і ми йдемо. Без просьби ми не приходимо. Ну, часом може буває таке, що ми можемо прийти без просьби. Але переважно, коли нас той запросив, ми стараємося прийти і прийти, війти в домівку туди, куди нас запросили. Ісус Христос нас просить, прийдіть до мене. Чи ми йдемо до Ісуса там, де Він є, чи ми приходимо туди, куди він нас просить. Чи ми, може, приходимо, якщо нас запросив наш друг, чи наш е, товариш, чи наші батьки, чи хто б це не був, запросили нас, і ми прийшли і встали перед дверима, і не входимо в хату, прийшли і стоїмо, чекаємо, на що б це виглядало? Подумали би про нас щось неправильно, могли б сказати, ми щось не так робимо, не зрозуміли б запрошення чи ще чогось. Ісус Христос, Він просить нас, прийдіть до мене. Прийдіть до мене. Чи ми приходимо до нашого Ісуса? Це вже є друге питання до нас з вами, до нас, віруючих людей, які вибрали нашого Господа. які Є віруючі, які називають себе християнами, які приходять в неділю в Дім Божий, чи ми йдемо за нашим Господом? Чи ми знаємо, що ми робимо? Чи ми можемо стоїмо біля порогу і не входимо в присутність Його, нам щось мішає, нас щось затримує, тому що ми не знаємо, як далі поводитись, ми не знаємо. Я не знаю про вас, ви не знаєте про мене. Ми не знаємо за один за одного, але ми знаємо самі за себе, на якій дорозі ми стоїмо, де ми знаходимося в цей час, де ми стоїмо, куди ми йдемо? Чи ми йдемо цією дорогою, якою Ісус сказав, прийдіть до мене. Він запрошує нас, прийдіть до мене. Він говорить, що усі струджені. Всі змучені, струджені, прийдіть до мене і знайдете спокій душам вашим. Як добре прийти до, перед Господа нашого, коли ми приходимо, як, нас, як я вже говорив, коли нас запрошують, і ми приходимо туди в цю домівку, ми маємо спілкування, ми маємо радість, ми маємо якесь таке відчуття сукупності. цієї. Нам добре, коли нас запросили, і ми приходимо. Ісус нас просить до себе. Дорогі брати і сестри. Є ці дороги в цьому світі, на яких, якими ідуть люди. Багато людей йдуть різними дорогами цього світу. Багато людей ідуть. Одні йдуть однією дорогою, і другі йдуть іншою дорогою. І є ці дороги. і в Матвій 7 голові в 13 вірші ми читаємо за ці дороги. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота та широка дорога, що веде до погибелі, неї багато хто ходить, бо тісні ті ворота, і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Дорогі брати і сестри, це є дирекшн для нас. З вами, куди нам потрібно йти, якою дорогою нам потрібно йти, яку дорогу ми хочемо вибрати, ми можемо стояти на одному місці, ми можемо себе називати віруючими, можемо себе називати християнами, можемо брати участь в церкві, приходити в Дім Божий кожної неділі, а може раз на місяць, може, кому як випадеть прийти і бути цими номинальними. Я би сказав релігійними людьми, які взяли на себе це одіяло релігійності, цю одежу і вдягнулися, і їм там дуже тепло, дуже добре, так зручно. І стоїмо на одному місці. Нам здається, що ми десь йдемо, кудись щось хочемо досягнути. Але воно все на одному місці. Чому так? Чому так? Ісус Христос сказав, прийдіть. Чому ми часами, знаючи, розуміючи своїм розумом, знаючи, що нам потрібно йти, нам потрібно щось робити, щоб досягнути цієї цілі, ми не робимо цього. Чому так буває в нашому житті? Чому ми буваємо такими людьми, що стоять на цьому роздоріжжі і дивляться, і чекають, що може би хтось. Допоміг, чи хтось підсказав. Багато людей йдуть, як я сказав, цією дорогою, цими дорогами, якими ми читали у Марка в 7 голові з 13 -го вірша. Багато людей йдуть. Одні йдуть однею дорогою, а другі йдуть другою дорогою. Але є ті, що стоять на місці, є ті, що не йдуть. Ви скажете, таких не може бути. Одні йдуть, тому що дві дороги є. Ну як є? Є такі. В об'явленні Івана Богослова ми читаємо до Ладикійської церкви, там написано. Такі лі теплі. Каже, ліпше б ти був холодний або гарячий. Ка, а ти лі теплий? то я тебе виплюну і звергну по російськи з уст своїх. Не будьмо тими теплими. То є дуже поганий стан для християнина, для віруючої людини, тому що е, е, Іван, він пише до Лодюківської церкви, до християн, віруючих, які вірили в Бога, які знали, прийняли Слово Боже. Він не пише до людей, які в цьому світі, він написав до цього послання до церкви. Не будьмо лі теплі, брати і сестри. Подивімося, на якій ми дорозі стоїмо, чи ми стоїмо на дорозі, яка веде нас в цей світ широка, розлога дорога, куди багато людей йдуть нею. Чи ми, може, стоїмо перед тією дорогою, вузенькою, і думаємо, що нам там добре, тут іде людей, І нам так добре стояти перед цією дорогою. І ми не входимо на цю дорогу. Ми може, прийня... віруючи, здавна здавен Може, наші батьки, наші діди, прадіди були віруючі, це нас не спасе. Це нас не врятує. Це врятує тільки те, що ми маємо робити, куди ми маємо стати, куди ми маємо йти. Це нас спасе. Не спасає те, що спочатку було. Ми нас горіло серце, коли ми прийняли Господа. Ми були ревниві, ми йшли, ми думали, що ми досягнули вже чогось. І тут зупинилися, нам так стало зручно, в м'якому кріслі в церкві, в неділю. Раз на тиждень прийшов, посидів, відпочив, послухав, що сказали, щось заспівали, послухав, може, щось нове. А може, те саме старе. Подумав і пішов. Куди пішов? Все заключається в тім, куди ми йдемо. Чи ми йдемо за нашим Господом. Який кличе нас до себе, чи ми шукаємо чогось свого? Того, що ми не знаємо навіть часами, що ми шукаємо і чого ми хочемо. Дуже тяжко віруючим людям в цьому світі. Дуже тяжко. Але з Господом все можна перемогти. В ньому ми можемо знайти перемогу, тому що він є добрий. І дім за нашим Господом. Тому що він кличе нас, прийдіть до, до мене, всі, і він нам допоможе.